Ми ходили в кафе і каву пили, ми знімали квартири, на роботу ходили. Випивали ми і веселились, кохались, і звичайно ж сварились, узаконили позицію жертви. Нам сказали, що це дасть не вмерти. Ми дебати проводили весело, але все ж бракувало нам та чого ми тоді не знали. Ми на ізі собі кайфували. Вчора в друзях ще був нам весь світ, ще ніхто не складав заповіт. Ще лиш вчора чекали закінчення ери, а сьогодні заховались печери.